Морські та повітряні ворота нашої країни зачинені у зв'язку з негодою. Через зимову казку Одеський аеропорт не в змозі приймати пасажирські літаки. Причина – основна злітно-посадкова смуга перетворилася на ковзанку. На ній лід товщиною 2 мм. А це означає, що коефіцієнт щеплення дорівнює 0,18. За нормальних умов цей коефіцієнт повинен бути втричі більший. Крайній рейс із Одеського аеропорту вилетів о 2-й годині ночі до Мінська. Наразі це єдині ризикові пілоти з компанії «Белавія», які вирішили ігнорувати природні попередження. Рейси з Тель-Авіва та Стамбула скасовані. Також затриманий на невизначений термін рейс із Борисполя. Погодні умови вплинули й на роботу портів. Так, лоцманську проводку і вантажні операції тимчасово припинили в морському торговельному порту Чорноморськ через сильний вітер. Схожа ситуація і в Одеському та Южному. Тут обмежили лоцманську проводку. Решта гавані регіону працює в штатному режимі.